17 лютого в Калуші побували представники південно-корейської корпорації Nuga Medical. Вони презентували нову модель медичного обладнання для лікарень, санаторіїв та домашнього використання. Компанія Nuga Medical вважається лідером на ринку сучасних оздоровчих технологій і добре відома у світі як експортер різноманітного медичного обладнання, що працює в 70 країнах. Калушани мали можливість зустрітися із директором Центру розвитку нових технологій оздоровлення в Європі, одним із керівників корпорації Nuga Medical містером Кім Джі Хо, який, власне, і провів презентацію. Дилерський центр компанії в Калуші працює уже 5 років. Щодня безкоштовні оздоровчі процедури проходять понад 200 осіб. Вони можуть переконатися не на словах, а особисто в ефективній дії обладнання. Багато хто його придбав і користується таким обладнанням в домашніх умовах, оздоровлюючи всю сім'ю. Працівники і відвідувачі центру запевняють, що регулярні процедури усувають хронічні проблеми, пов'язані з хребтом, центральною нервовою системою, імунодефіцитом у дітей. Також можна запобігти наслідкам гіпертонічної хвороби, інфаркти, інсульти, цукрового діабету, атеросклерозу, зайвої ваги. Nuga Best незамінний для тих, хто тривалий час проводить сидячи або інтенсивно займається спортом чи перевантажує хребет.